Вітаю вас! Ви дивитеся єдине ранкове шоу Тернопільщини. Файний ранок на телеканалі UA Тернопіль. Мене звуть Мирослава Муквич, і ми продовжуємо розважати вас під час карантину, давати поради, ділитися лайфхаками і спілкуватися з цікавими гостями. Сьогодні у нас на скайп-зв'язку молода пара з Тернополя, яка вирішила заробити собі на весілля в Америці. Вони працюють на круїзному лайнері. І сьогодні розкажуть нам більше про те, чим там займаються і як змінилася ситуація з впровадженням карантину. Ну що ж, привіт, Рома, привіт, Даша. Привіт. Привіт, привіт. Розказуйте, перш за все, звідки виникла ідея поїхати на заробітки в Америку. Знаю, що ви там уже не вперше, і взагалі лайнер – це місце вашої зустрічі і зародження кохання. Хочемо подробиць. Це було приблизно 2 роки тому. На той час я працював дизайнером, і люди, які мені допомагали з Work & Travel, написали, чи я не бажаю ще раз відвідати Америку. От. І я довго вагався, я читав відгуки, дивився відео, шукав різні статті, ну потім взяв, наважився, подав документи, зібрав чемодани та й відправився на круїз. Що на рахунок мене, мій одногрупник їздив на цю компанію працювати декілька років вже. Мені було дуже цікаво. Я дивилася фотографії в інстаграмі з різних островів, країн, з голубою водичкою. Я дуже хотіла спробувати побувати в тих місцях. Я його розпитала всю інформацію, подивилася в інтернеті, знайшла агенцію і так вирішили, так поїхали. І в перший день, коли я приїхала туди, я зустріла Рому. От. Насправді ми з одного міста, ми майже навіть сусіди з сусідніх вулиць, але зустрілися за тисячі кілометрів від дому. Розкажіть детальніше про те, чим ви там займаєтеся, які у вас обов'язки і наскільки важка ця робота? Що ж, це наш другий контракт вже. Перший контракт ми працювали офіціантами, помічник офіціанта. Тут є така позиція, це сама найнижча позиція в цьому департаменті. Ми працювали спочатку в таких столових, де харчується персонал, тоді в рум-сервісі, доставляли закази в кімнати. І тоді ми працювали вже в буфеті, де їдять гості. На другому контракті Роман получив промоушен, він працює вже в ресторані, де харчуються гості, а я працюю вже як хостес. Робота є не така важка, як об'єм цієї роботи. Ми працюємо по 10 годин, деколи 12 годин в день, без жодного вихідного. Це складає найбільшу важкість, я думаю, так. Ти замучуєшся з декілька місяців роботи. Розкажіть також про умови проживання, якими забезпечили вас керівництво. Ну, якщо говорити про умови проживання персоналу, то ця компанія, в якій ми працюємо, вона досить таки потурбувалася про працівників, тобто дуже часто організовують всякі типу лотозабави, дискотеки, всякі вечірки тематичні. Також у нас майже завжди 24/7 відкритий буфет, якщо голодний, то можна піти поїсти, зробити стірку в будь-який час, ну або просто лежати в каюті от, на таких ліжках, як в нас позаду, і дивитися телевізор. Різні канали є цікаві. От. Каюти у нас селять по 2 чоловіки, хлопець-хлопець або дівчинка-дівчинка. Ну, проблема в тому, що в деяких каютах треба ділити 1 ванну. Але це таке. Ми як пара, ми завжди попадаємо в каюту, де живемо обоє, і ні з ким не треба нічого ділити, тому нам добре. От. Як до вас ставляться колеги з інших країн, роботодавці, можливо, відпочиваючі? Навчили когось українським словечком, чи ще не встигли? Колектив тут переважно дружній, ми тут всі як велика одна сім'я, тому що ми знаходимося в одному замкнутому приміщенні 8 місяців, приблизно від 6 до 8 місяців наші контракти. Тому конфліктувати ми тут не хочемо і не будемо. Звичайно, бувають якісь конфлікти, але це дуже пересікає наша компанія. Бували випадки, що хлопці побилися, їх 2 вигнали з компанії. Тобто, але в загальному всі дружні. Немає якогось расизму чи прищемлення інакших національностей. Всі дружні, всі допомагають один одному, якщо потрібно. Менеджмент, як в будь-якій країні, навіть якщо це з одної країни, він може тебе трохи пресувати. Тому буває різні. Буває дуже хороший менеджмент. Чи вдалося вже назбирати на весілля? А більше розкажіть про те, скільки можна заробити на круїзному лайнері? Так, ще на рахунок заробітку. Звичайно, всі приїжджають сюди, щоб заробити гроші. Перший контракт, можливо, щоб якісь нові враження здобути, нові знайомства, підівчити мову, але в більшості за рахунок грошей.
ще ж зарплата тут від мінімальної – це $500 до декількох тисяч. Це залежно від досвіду роботи, від кількості контрактів, які тут працюєш, від твоєї позиції. Наша – це як в нашому департаменті, це як друга позиція, тобто це ще така нижча, не сама вища позиція, тому наша зарплата близько $1000. Тобто заробити можна. Це більше, ніж в Україні, звичайно, але на землі, в Америці можна заробити набагато більше. Зрозуміло. Скажіть, чи за період роботи на лайнері ви змогли побути у ролі туристів, помилуватися островом, островами і океаном? Розкажіть більше про це, що там вдалося побачити, засмагнути в кінці кінців. Ми вже отак подорожуємо. Ми мали можливість побачити близько вже 10 країн. Це і Сан-Хуан, Пуерто-Ріко, Мексика, Домінікана, Карибські острови, Багамські острови, ще що. Та саме Америка в кінці кінців. Так, та саме Америка. Але, звичайно, у нас не було такого, що ми могли піти на райський пляж на цілий день. Ми мали перерву близько 3 годин, ми ходили на пляжик, відпочили і треба було повертатися знов на роботу. Це, напевно, найбільший мінус, який є. Так, тобто, як гості цілковито ми не могли себе відчути. Те, що ми все рівно після того ж пляжу поверталися назад на роботу. У нас не було цілого day-off, як тут говорить, вихідного. Ми просто мали декілька годин перерви, в які ми могли вийти на двір і повернутися назад на корабель. Ну а тепер більше про ситуацію з коронавірусом, з карантином, як змінилася власне обстановка, чи є відпочиваючі на лайнері, чи є для вас робота. І більше про прогнози. Ну, спочатку, коли цей вірус був в Китаї, ми не придавали такого сильного значення цьому. Були, звичайно, зміни якісь там в сервіруванні гостей, в спеціальному прибиранні судна. От. Але коли вже він перекинувся на Європу та Америку і ситуація загострилась, компанія вирішила зупинити всі судна, скасувати всі круїзи, відмовитись від гостей. І от 16 березня ми висадили останніх гостей. І з цього часу ми знаходимося тут як самі собі гості. От 20 березня ми мали вже летіти додому, але звичайно наш політ скасували. І з того моменту ми просто гуляємо, слідкуємо за чистотою рук, і піклуємося про один одного. Що ж на рахунок ситуації зараз на цьому кораблі Carnival Magic, де зібрали всіх європейців? Тут стараються організовувати якусь дистанцію, тут всім видали маски. Ми не маємо права виходити з кабіни своєї каюти без маски, завжди має бути. У нас є розклад, коли ми харчуємося, тобто по деках, по поверхах. Наприклад, одні мають 45 хвилин, потім інші люди мають 45 хвилин і так чергуємося. І ще 2 рази на день ми можемо вийти з каюти, погуляти по кораблі, подихати свіжим повітрям. По годині часу. По годині часу, так. Тобто постійно пересуватися, де хочемо, коли хочемо, ми не можемо. І вечором також ніхто не може пересуватися. Їжа хороша, тобто ми не голодуємо тут, все нормально. Їжа європейська, тому що порівняючи з попередніми суднами, були з азіатами, і в основному там були індійська їда, дал або в основному тільки рис і пекучі страви. Тому що 90% людей, які працюють на круїзних лайнерах, це азіати. Для них ці зарплати – це дуже великі зарплати. Вони за один контракт можуть собі купити будинок. Так як в нас в Україні, ми за ці гроші, звичайно, не купимо собі будинок. Ну, випадків коронавірусу у нас на судні поки що не проявлялося. Спочатку карантину нам кожен день міряють температуру та перевіряють, чи є у нас якісь симптоми. І зараз ми вже відправляємось додому, зібрали всіх європейців зі всіх суден, але тільки з 3 суден не відправляють нікого, тому що в них знайшли в когось там випадки коронавірусу, тому їх вирішили ще потримати для безпеки кожного. Ну і на завершення, як тепер бути з поверненням додому, коли очікувати вас в Україні, в Тернополі, зокрема? Так, була в нас ще одна спроба поїхати додому. Організувала наша компанія чартерний рейс в Україну. Зібрали 250 українців з різних кораблів. Ви можете подивитися в ТСН про них. Ми з'їхалися в один порт. Точніше, ми були в тому порті. Ми тільки вийшли з корабля, буквально 2 годинки ми побули на дворі, почекали автобус. Ми сіли в той автобус і сказали, що рейс відміняється, Україна не приймає нас. Ми повернулися назад на корабель. І ми побули на дворі лише 2 годинки, нас посадили в дуже жорстокий карантин з ізоляцією на цілий тиждень, так? Ми сиділи так, тиждень, ми не мали права виходити з кабін, їжу нам приносили, залишали під дверима, воду, все так. Тобто тут всім строго досить.
Зараз ми переїхали на інший корабель, це ще одна спроба повернути нас додому. Зібрали всіх європейців на кораблі Carnival Magic. Так. Зараз ми тут, вже близько 1500, я думаю, в нас тут на кораблі є людей, і ще люди приїжджають і приїжджають. Тобто це люди тільки з кораблів нашої компанії, тільки європейці. Ми будемо пересікати океан і плисти додому, пробувати своїм ходом. Ну що ж, дякую вам за розмову, дякую вам за сміливість покинути все тут, в Україні, відправитися в Америку на заробітки. І бажаю вам здоров'я, бережіть себе і швидкого вам повернення. Дякую, дякую вам теж і всього хорошого. Па-па. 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 Сподіваюсь, скоро побачимося. Так.